швидка, а віднедавна екстрена медична допомога вартістю майже в 1 мільярд гривень. Після минулорічного тендерного скандалу на закупівлі карет швидкої допомоги, звісно ж, із переплатою, Міністерство охорони здоров'я вирішило нібито провести роботу над помилками. Цього разу конкурс із солідним бюджетом майже в 1 мільярд гривень проводили відкрито за участю преси на усіх стадіях процесу. Але і це не вберегло від скандалу. Його здійняли вже політики-опозиціонери. Анатолій Дирів, голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань фінансових зловживань у відомстві Раїси Богатирьової, повідомив, що основного переможця торгів, столичний завод «Практика», було визначено ще заздалегідь. А коли журналісти знаку оклику під виглядом приватних покупців звернулися до самого підприємства «Щасливчика», то дізналися, що у роздріб вже обладнану одну карету швидкої допомоги можна придбати на 100-150 тисяч гривень дешевше, ніж оптом. Більше тисячі одиниць куплятиме Міністерство охорони здоров'я. Дарина Чиж досліджувала, чому так. Тендер на закупівлю нових карет швидкої перетворився на гучний скандал. Перемогу отримала компанія з найвищими цінами. А іноземні виробники від участі в торгах були відсторонені. Опозиція у Верховній Раді вкотре вимагає відставки міністра Богатирьової. А знак оклику з'ясував, що у роздріб виробник продає карети швидкої на 150 тисяч гривень дешевше, ніж ціна, за якою автомобілі закупило міністерство. 3 роки тому. Що було там в швидкій цій допомозі? Та нічого не було. Сьогодні, ви подивіться, повний комплект. Візьміть от, ну, для себе, поїдьте на любу швидку допомогу і подивіться, поговоріть з лікарем. Президент дав наказ і знак оклику його виконав. У вересні ми дослідили жалюгідний стан, в якому перебувають карети швидкої допомоги по всій країні. У нас взагалі тут нічого немає. М'які носилки є у нас? Нету, да? Майже мільярдний тендер. Цього року держава виділила 922 мільйони гривень на придбання 1412 автомобілів швидкої. Найбільший лот – 1603 автомобілі екстреної допомоги класу Б – заплановано купити за ціною 650 тисяч гривень за одиницю. У минулому 2012 році тендер на закупівлю таких самих карет Peugeot Boxer закінчився кримінальною справою. Тоді Міністерство охорони здоров'я під керівництвом ще попереднього міністра Олександра Аніщенка переплатило за нові автівки більш як третину виділених на них грошей. Це чітко встановив Київський науково-дослідний інститут судових експертиз під час кримінального розслідування. Всього на 216 нових автомобілів Peugeot Boxer було виділено 140 мільйонів гривень. Гроші отримала приватна фірма «КРАС». Так, за кожну автівку МОЗ віддав «КРАСу» 649 тисяч гривень. Натомість експерти оцінили машину з усім наявним у ній обладнанням 465 тисяч. Тобто на 185 тисяч гривень дешевше. Дійсна вартість одного повнокомплектного автомобіля із медичним обладнанням на борту складає 465 тисяч 206 гривень, тоді як відповідно до договору 649 тисяч 800 гривень. Вбачається нанесення матеріальної шкоди державі на загальну суму 56 мільйонів 619 тисяч 613 гривень 44 копійки. Проте і цього року Міністерство охорони здоров'я заявило скандально завищену ціну у 649 тисяч гривень на ті ж карети Peugeot. Тому заплановані збитки державі на переплаті за автівки мають бути набагато більшими. Ми зразу ж кидали запит на Службу безпеки України і на Міністерство внутрішніх справ. Те, що вони розібрали ситуацію і чи наші підозри виправдані, чи ні. Отже, міністерство розіграло всього 9 лотів. Підприємство АІ «Столиця» отримає 49 мільйонів гривень на постачання карет типу А2 на базі російських «Газелей». Ця фірма належить нардепу від партії регіонів Дмитру Святашу. Фірма «Ілатан Мед» отримає трохи більше 97 мільйонів гривень. Ця компанія записана на Ольгу Писану, бухгалтерку фірми «КРАС». Це саме вона оскандалилась на постачанні швидких у минулому році, що завдало збитків державі на 56 мільйонів гривень.
І найбільший куш – 6 лотів на 714 мільйонів гривень – отримає науково-виробниче об'єднання «Практика» Олега Висоцького. У 2006 році він очолював Держкомітет з питань технології регулювання та споживчої політики, коли прем'єр-міністром був Юрій Єханурок. Компанія, що має поставити карети швидкої для всієї України, ніколи не займалась виготовленням таких авто. Джекпот на 715 мільйонів гривень зірвав ось цей завод «Практика». Зараз тут кипить робота і на завод журналістів не пускають, бо компанія закупила автомобілів у офіційного імпортера і має нафарширувати їх усім необхідним медичним оснащенням. Але якою буде якість, а головне ціна – це основне питання скандального тендеру. На своєму офіційному сайті Міністерство охорони здоров'я переконує, нові швидкі за державні гроші обладнають якісною технікою європейського виробника. А тендер не те, що не підозрілий, а ще й вдалося на ньому заощадити. Є економія коштів близько 5 або 6 мільйонів, тобто на ці гроші будуть закуплені додаткові автомобілі для потреб екстреної медичної допомоги. Проте опозиційні депутати ще у жовтні взнали, що ласий шмат на цьому тендері отримає фірма соратника прем'єр-міністра Єханурова. Вже місяць тому, це на перших числах жовтня, я отримав смс-повідомлення, у вигляді смс-повідомлення, інформацію від людей, дотичних до Міністерства охорони здоров'я, хто буде переможцем торгів. Це ще за місяць до торгів. Скандальні звинувачення у корупції знайшли підтвердження під час торгів. На весь обсяг державної закупівлі, тобто на усі лоти тендеру, подала заявки City Transport Group. Структура Ігоря Чуркіна – власника бренду Львівського автозаводу. Загальна вартість цієї пропозиції була на 26 мільйонів гривень дешевше за всю виділену з бюджету колосальну суму. Але ЛАЗ не виграв нічого. Тобто всупереч закону перемогла пропозиція із найвищою, а не з найменшою ціною. До того ж, Міністерство охорони здоров'я нібито акцептувало і оснащення карет устаткуванням китайського виробництва, менш якісного, ніж європейське. Наскільки ми знаємо, сертифіковане обладнання китайського виробника з 21 пункту до обладнання автомобіля швидкої медичної допомоги, 19 є китайського виробника. Справді, на офіційному сайті постачальника швидких заводу «Практика» розміщено перелік з 2000 одиниць медичного обладнання, виключно китайського виробника. Однак після тендеру Міністерство охорони здоров'я спростувало всі закиди про нібито неякісне медичне обладнання і продемонструвало устаткування для нових швидких переважно європейського виробника. Чому у вас таке відношення до Китаю? Чим він вам так завадив? Подивіться, будь ласка, в кишеню, у кого там мобільний лежить. Якого виробництва? Китайського, так? Лідером сьогодні по моніторах в світі хто є? Китай. На офіційний запит мас-медіа завод «Практика» не відповідає. Інтерв'ю жодних не дає. А журналістів знаку оклику, які вирішили зазирнути за паркан, нахабно відганяє охорона. Що таке? Я не. Отже, ми вирішили самі перевірити, як насправді калькулюють ціну на заводі «Практика». Для цього ми зателефонували на підприємство під виглядом підприємців, що нібито хочуть зробити щедрий подарунок місцевій лікарні – карету швидкої допомоги. Ми не займаємося медобладнанням. Нам його поставляють. Тобто теж поставщики, условно скажемо, посередні. Так є, ми самі дорогі. Начальник відділу продажу чітко пояснив, їхнє підприємство є посередником і працює з китайським обладнанням. На самих автомобілях їм не вдається заробити ані копійки, бо ціни збігаються з офіційними від імпортерів. Їхній головний бізнес – постачання та встановлення коштовного обладнання, яке за вартістю майже дорівнює самому автомобілю. А за автомобіль стоїть в районі 250. Нормальні прибори на B-клас будуть стоїти десь 200-250 тисяч гривень. Невже і насправді, як і прогнозували експерти ще до початку торгів, мінімальна ціна швидкої класу B від заводу «Практика» для роздрібних покупців – 450-500 тисяч гривень? І чому тоді міністерство хоче заплатити 650 тисяч гривень за кожну вже обладнану машину? Але усі ці запитання вже не варто ставити міністру Раїсі Богатирьовій. Напевне, знову, як і у минулому році, замість міністрів, відповіді, зрештою, мають надати правоохоронні органи.